В ефірі на каналі ТВ5 програма «День підсумки» в студії Кіра Овес. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Масштабний суботник. Майже 80 тонн сміття вже прибрали у Вознесенівському районі міста. Неймовірна історія кохання. Запорізькі молодята відзначили діамантове весілля. Фінальний акорд веслувального сезону. Золоті нагороди національного чемпіонату у скарбничці запорізьких спортсменок. Завдяки смачному сніданку прокинеться будь-хто. Приберемо у місті разом. Під таким слоганом масштабний суботник відбувся у Вознесенівському районі Запоріжжя. На акцію вийшли жителі навколишніх будинків, студенти, представники влади та громадських організацій. Денис Кузнецов розкаже більше. Вже о 9-й годині ранку зазвичай безлюдні алюмінієві балси кипить робота. Тут зібралися небайдужі до чистоти міста активісти, аби прибрати сміття, гілля та опале листя. Дарина та Наталія – студентки Запорізького будівельного коледжу. Кажуть, без вагань погодилися взяти участь в акції. Ну, швидко. Просто група согласилась, и мы решили выйти и помочь. Ну, вообще, это то, что полезно, то, что помогать городу, ну, на самом деле, потому что не каждый так сможет выйти, ну, сам, особенно какой-то человек, который тут живет, ну, просто выйти и поубирать. Девчата працюють в рукавицях, використовують граблі, та все ж побоюються небезпечних предметів, а їх тут вистачає. Ну, стекло, разные колющие предметы и, ну, в основном трава просто тянется, неудобно гребсти. На акцию зібралися переважно студенти запорізьких навчальних закладів. Кажуть, викладачі вміють підібрати правильну мотивацію. Ну, если не мы, кто еще? Другие ж люди не все выйдут с домов и начнут убирать. А нам и оценку за это и поубираем. Не сильно сложно, но большие камни и ветки очень мешают. І попадаються шприци, головне, на ногу не наступіть. До акції долучилася громадська спілка «Зелений центр Мединвест Запоріжжя». Усіх учасників забезпечили необхідним інвентарем для якісного прибирання. Ну, во-первых, мы отреагировали на инициативу жителей. Для нас это очень важно, когда инициатива идет от громады. Мы выделили и приобрели перчатки, мы приобрели инструменты, выделили сейчас ребятам, вот вы видите, они убирают мешки. Ну, скажем так, самое главное то, что есть люди, есть желающие сделать город Запорожье. Ну, а зеленый центр Мединвест Запорожье будет только помогать в том, чтобы реализовывать желания нашей громады. Ініціювали прибирання алюмінієвої балки представники Вознесенівської райадміністрації. Її очільник каже, ділянка довго перебувала у занедбаному стані. Прибрати її планують до головного свята міста. На сьогоднішній момент ми тут бачимо, також вибираються зелені насадження, поросли, дробляться ветки, те, що роками не робилось. У нас заключені договори підряду по уборці Вознесенівського району на вивоз листів, на вивоз веток, на вивоз мусора. І я впевнений, що в дню міста ми Вознесенівський район приведемо в порядок. Підрядники працюють у балці вже тиждень. За цей час встигли вивезти 80 тонн сміття. Кажуть, зважаючи на кількість непотребу та розмір ділянки, доведеться вивезти ще стільки ж. Денис Кузнецов, Андрій Снісаренко, ТВ5. Знову молодята. Лідія та Григорій Львошко сьогодні відзначають ювілей 60-річчя створення сім'ї. Діти та онуки вирішили влаштувати для закоханих сюрприз. І, відверто кажучи, стримати сльози радості було важко навіть нашим журналістам, яких також запросили на свято. Про неймовірну історію любові в сюжеті Дар'ї Копліченко. Звичайно, зустрілись. І полюбили друг друга. Міцні обійми, посмішки та закохані погляди. Вони згадують, як познайомились на танцях більш ніж півстоліття тому. Була в чужому красному сарафані. І вона звернула увагу на ту дівчинку в красному сарафані. Ну, він ж не знав, що вона що сарафан чужий. Після тієї зустрічі змінилось життя кожного з них. Я росла без матері, отец сліпий був. І я не знала, що такої любові, що як мені хтось може любити, жаліти. Вона старша в сім'ї. От за це я і за неї так і живу. От до цих пор. А так би давно вже не було. Коли Григорій Левкович зробив пропозицію, Лідії було 20 років. Каже, заміж взагалі-то і не збиралася, але любила донестями і ризикнула. Інвалід
советской армии у него не было почки, не было ее и нету. Вот. Все мне говорили, сестра моя, говорю, куда же ты выходишь замуж за инвалида? Он же может скоро умереть. А он, видите, живет и ходит, еще и бегает. А сьогодні Лідія Петрівна та Григорій Левкович відзначають діамантове весілля. Вони знову разом стоять на рушнику, який розстелили перед молодятами онуки. А вже за хвилину їх запрошують залишити свої підписи у книзі. Ще раз. Существує добра традиція, пам'ятне событие заносити книгу юбіляру. И я прошу вас, Григорий Левкович и Лидия Петровна, подойти и оставить свои подписи в этой книге. Родина отримує ювілейне свідоцтво про шлюб. Документ, який засвідчує міцність та мудрість сім'ї. А потім він відкладає милицю та запрошує свою кохану жінку на весільний танок, як 60 років тому. Привітати сім'ю Лівошко з 60-річчям весілля приїхав і міський голова Запоріжжя Володимир Буряк. Представників влади на свято запросили онуки ювілярів. Ця подія, яка у вас є сьогодні, вона надзвичайна. Знаєте чому? Да. Тому що не кожен зможе 60 років прожити і любити один одного. Да. Кажуть, можна любити багатьох, а ти попробуй одну чи одного. Я, то може не к місту скажу, але я свого мужа ні разу не змінила. Дурочка я, звісно. Гості та ювілейні молодята ледве стримують сльози радості. Дивлюсь на вас, от, і знаєте, у моїх батьків вони теж діти війни. І в них оцього вже через 2 місяці, в листопаді, теж буде діамантове весілля. Тому мені так аж трошки сльози на очах. На свято, за традицією, з подарунками. Я мужику віддам, молодожону. Боже, яка нам честь. Оце вам, це я знаю, внучка, мабуть, просила. Подарок, щоб був, так? А що? Мікроволновка. Він час дуже плохо бачить і газ не може це ставити. А я говорю, треба купити мікроволновку. Ну от і все хорошо буде, так. Да. Спасибо. Ну і звичайно ж, яке весілля без поцілунків. Гірко, цілуйтеся, ну що ж ви? Колектив телеканалу ТВ5 також вітає сім'ю Лівошко з діамантовим весіллям. Бажаємо міцного здоров'я та безмежної любові. Дар'я Купліченко, Іван Дем'яненко, ТВ5. Ідеї – фундамент бізнесу. У Запоріжжі анонсували відкриття 2-го стартап-фесту. Він відбуватиметься у місті з 31 листопада по 1 грудня. Організатори завітали до минулорічної переможниці. Проєкт домашніх ферм «Зелена країна» посів перше місце і виборов 25 тисяч на реалізацію. Вікторія Кутик переконана, фестиваль дає суттєвий поштовх до переходу від ідеї до її реалізації. Завдяки цьому проєкту, я б так сказала, що у мене відкрилися очі, з'явилося якби натхнення до розвитку взагалі цієї ідеї, того, що коли ти сам з цією ідеєю живеш, ну, вона не має життя. Цього року призовий фонд становить 110 тисяч гривень. Тож переможець отримає 60 тисяч на реалізацію свого задуму. Вікторія каже, із задоволенням візьме участь у фестивалі ще раз. Звичайно, 100%, тому що зараз в мене був би взагалі, я думаю, там ще круче мегапроект, тому що цей досвід, весь, який я отримала за цей період, за ці всі гроші, які я отримала, я використала їх і отримала досвід. Я би просто швидше прийняла рішення в сторону приймати участь. Свято ідей. Цими вихідними в Україні відзначають День винахідника та раціоналізатора. Напередодні представники Запорізької облради відвідали інженірингову школу у Дніпрі. Такі заклади працюють у 6 містах України. Це соціальний проєкт. Його мета – сприяти розвитку технологій та впровадженню ідей українських винахідників. Идея этого заведения заключалась в том, чтобы студенты получали практический опыт, тот, которого очень не хватает в современном образовании. Студент придумал идею,
И в момент ее реализации он получает как раз те знания, которые ему не хватает. Здесь студенты могут найти менторов, здесь студенты могут найти оборудование, здесь студенты могут найти деньги на реализацию своих идей. Інженірингову школу створили на базі Дніпровського національного університету. Тут наступного року проведуть конкурс стартапів «Вернадський челендж». Переможці можуть отримати на реалізацію своїх ідей майже 2 мільйони гривень. Кілька років тому в аналогічному конкурсі в Дніпрі призові місця вибороли і запорізькі студенти. Такі проекти, кажуть посадовці, дають нові можливості для розвитку молоді саме в Україні. Мы видим именно ту площадку, которая позволяет украинским ученым, программистам, инженерам предлагать свои стартапы, презентовать себя, получать на это финансирование. И очень приятно, что запорожские ученые достойно представляют наш город на подобных конференциях. Нужно ли создать аналогичную площадку в городе Запорожье? Безусловно. Я считаю, что наше высшее учебное заведение вполне способно предоставить такую возможность. Донбас і мирні. Днями у Запоріжжі презентували фотокнигу. Вона розповідає про історії очевидців військового конфлікту на сході України. Власними спогадами про пережите поділились і переселенці, які приїхали до Запоріжжя. Докладніше про історії, які вражають, розповість Тетяна Кучеренко. Затамувавши подих, Артем роздивляється фотографії. На одній з них він сам і його друг Влад. 4 роки тому хлопці потрапили під обстріл у Краматорську. Больше всего запомнился момент, когда начали взрываться снаряды, и в голове была мысль только добежать до дома, все, больше ни о чем не думал. На цьому заході Артем, щоб поділитися своєю історією. Спеціально приглашенный гость – это мальчик, герой книги, один из героев книги «Донбас и мир». У велелюдній залі всі розуміють, про що розповідає 17-річний хлопець. Адже присутні переселенці з Донбасу, які змушені були покинути домівки і переїхати до Запоріжжя. Ребенок младший просто начал во время обстрела, он бегал по комнате, по кругу, кричал, что мама, скажи им, чтобы перестали стрелять, потому что тебя убьют, я буду плакать. Фотокнигу «Донбас і мирні», яку видав фонд Ріната Ахметова, уже представили в багатьох містах України і навіть за кордоном. Тепер її презентують у Запоріжжі. От ці фотографії, дуже тяжело все це вспоминати і розуміти, що це зараз продовжується, це не остановилось. Треба проходити мимо цієї проблеми, треба об цьому кричати і зупинювати. Фонд започаткував масштабне збирання свідчень тих людей, які постраждали від війни на сході країни. С начала вооруженного конфликта Ринат Ахметов спас более 1 000 000 человеческих жизней на Донбассе. Это 1 000 000 судеб. И история каждого достойна отдельного рассказа. Поэтому фонд продолжает работу по документированию истории мирных жителей, пострадавших от конфликта на Донбассе. Окрім історії, переселенці передають фонду те, що привезли з собою з рідних домівок у нове життя. Это то, что я передаю в музей о переселенцах. Там у нас есть, конечно, памятные вещи из Донецка. Это уголек у нас есть и шарфики шахтера любимого нашего клуба. Но дети расстроились очень. Единственное, что я у них выпросила, это дисконт от их любимого клуба, куда они ходили в Донецке отдыхать. И мое удостоверение многодетной мамы на бесплатный проезд в муниципальном транспорте. Усі ці речі стануть експонатами майбутніх виставок. Ті, хто їх передає, вважають за необхідне лишити свій слід в історії. Когда ты смотришь там на всех тех людей, которые здесь, и ты понимаешь, что они с такой же историей, как у тебя, но они улыбаются, они что-то делают, это не дает опускать руки. Зібрати історії мирних з Донбасу для майбутніх поколінь було б неможливо, якби не масштабна підтримка фонду Ріната Ахметова. Я знаю, що Рінат Ахметов, його фонд допомагає дуже багато діткам, які знаходяться в сірій зоні. Це дуже велике діло, що є фонд, який допомагає їм. И они имеют шанс на здоровье и на полноценную жизнь. Хочу сказать спасибо фонду Ринату Ахметову за то, что помогает нам лично мне. Я уже 3 года прохожу реабилитацию. За такие мероприятия они очень нужны людям. Тетяна Кучеренко, Оксана Корчма, Євген Якунін, ТВ5. Перемагаючи страх, підробка документів та надлюдська сила. Про це та інше далі у нашому випуску. Режисери, композитори, актори, вчені. Алея, присвячена видатним запоріжцям, з'явилась у місті. Нові імена у світі мистецтва. Чим захоплює виставка Маргарити Стародубцевої?
Путівка на чемпіонат світу у кишені запорізької каратистки. Яка формула успіху спортсменки? Заради смачненького і лінощі зникають. У Запоріжжі стартував міжнародний кінофестиваль «ЗІФ». Захід відбувається в обласному центрі вже втретє та щорічно приймає сотні учасників як з України, так і з-за кордону. Традиційно на фестивалі представлено короткометражне кіно. Організатори певнять, головне завдання заходу – відродження кінематографу. Фестиваль розростається, тому що в минулому році 2,5 тисячі робіт було подано, в цьому році 3100 робіт. Географія розрослась до 120 країн світу. Також все більше і більше українського кіно ми бачимо. В минулому році було 64 фільми, в цьому році 96. Також фішкою цього кінофестивалю ми вважаємо те, що у нас будуть кінороботи аматорів, підлітків. Ми в цьому році провели кіношколу «Вертикаль» та є фільми виробництва запорізьких юнаків та дівчат. У програмі фестивалю також майстер-класи та конкурс аматорських відеороликів. Загалом за три роки проведення фестивалю представлено більше 7 тисяч кіноробіт. Міський голова Володимир Буряк, який також завітав на відкриття, зазначив, проведення таких заходів міжнародного рівня – підтвердження того, що Запоріжжя славиться не лише промисловим комплексом, а й культурними здобутками. Все-таки я хотів би назвати місто Запоріжжя також і культурним центром. Сьогодні можуть сказати мені, що це не так, що чогось мало, там відбувається якихось подій, але я вважаю, що все-таки з кожним роком цих подій більше. І ось одна із подій, яка сьогодні, це відкриття уже третього Запорізького міжнародного фестивалю фільмів. Короткометражних фільмів, це дуже добре. Цим короткометражні фільми, в моєму розумінні, вони дійсно є таким дуже добрим направленням в творчості, в кінематографі. Я сам полюбляю короткометражні фільми і вважаю, що у них є сьогодні майбутнє, а це підтверджує сьогоднішній кінофестиваль. Алея присвячена видатним запоріжцям. 18 кам'яних брил з'явились у сквері біля обласного театру молоді. На відкриття завітали представники влади та громадських організацій, активісти та культурні діячі. Всі кажуть, відкриття алеї – чудовий початок для створення великого меморіалу, присвяченого видатним жителям Запоріжжя та області. Режисери, мультиплікатори, композитори, музиканти, актори, вчені, учасники АТО, герої Небесної Сотні. Загалом 18 брил з іменами та короткими біографіями видатних людей, які прославили рідну Запорізьку область далеко за межами країни. В принципі, ця алея, вона призначена для того, що перед спектаклем, да, от коли ми приходять діти, да, школьники, будемо робити екскурсію, щоб вони дійсно знали своїх героїв і гордились, і пам'ятали вони. Олександр Петрович Король, наш перший головний режисер, який відкривав наш театр, театр юного зрителя, Данченко, який працював у нас в Запорожжі в театрі Щорса. Тоді театр Щорса, нині театр Магара. Ті, яких я знав. На урочистому відкритті багато гостей, лунають козацькі пісні. Створити алею вдалося завдяки допомозі небайдужих містян та активістів. Ініціатором став екс-голова Запорізької облдержадміністрації Юрій Артеменко. Назвали алею «Славетні запоріжці». Дізнатись, що дехто з видатних діячів культури був їхнім земляком, для багатьох гостей заходу стало приємним відкриттям. В першу чергу, мені здається, що важливо для нас сьогодні в пам'яті зберегти молоді прізвища від Небесної Сотні, ну, тих, хто загинув за вільну Україну. А взагалі для мене цікаво було знати, що Ян Френкель з Запоріжжя, що кінорежисер Чухрай з Запоріжжя. Ну, мені здається, що необхідність цієї алеї і цих надписів на кам'яних цих брилах дуже важливо. У самому центрі скверу вже навесні розквітнуть сакури. Алею розширять. Список видатних запоріжців великий, кажуть посадовці. Поки що це початок. Зрозуміло, що в місті Запоріжжя набагато більше людей, які достойні бути тут, на цій алеї. Тому ідея потрібна і саме на відкритті важливо, щоб були діти зі шкіл. Тому що побачивши, вони бачать, що Запоріжжя є славетне місто, що Запоріжжя є батьківщиною великих людей, які
або продовжують жити і працювати в Запоріжжі. Тетяна Кучеренко, Андрій Сніцаренко, ТВ5. В одному з дитячих садків Запоріжжя встановили особливий павільйон. Сама споруда та спортивні снаряди всередині зроблені з дерева. І грати в ньому будуть малюки, які займаються за системою вальдорфської школи. Більше подробиць від моїх колег. В запорізькому дитячому садочку номер 151 – велике свято. Маленькі артисти підготували яскраві номери. Привід для концерту – сторіччя від дати заснування вальдорфської школи. Цікавий підхід до дітей, до їх розвитку. Не типовий для загального розвитку дітей. А не типовий, бо у системи виховання є чимало нюансів. Головний принцип цього виховання – це йти за дитиною, за її здоров'ям. І перші 7 років, ось ви побачите, діти тільки споглядають за тим, якщо де відбувається. Ми не допомагаємо дітям. Якщо він хоче щось зробити, він дитина, чи хлопчик, чи дівчинка повинні самі цього досягти. У дитсадку «Краплинка» є група дітей, які навчаються за цією методикою. Є кілька особливостей. Наприклад, цих дітлахів мають оточувати лише природні кольори. Жодних яскравих та строкатих. Для дитини дошкільного віку основний колір – це рожевий. Це як в утробі матері, вони ще знаходяться ось в такому світі. Кольори, які дитина бачить, повинні бути натуральні. І кольори натуральні, і предмети навкруги також натуральні. Дерев'яні іграшки, дерев'яні стільці, столи, дерев'яний новий павільйон. Відкриття цього особливого павільйону приурочили саме до ювілею створення вальдорфської школи. Його встановлення стало можливим завдяки проєкту «Ми – це місто», який проводить комбінат «Запоріжсталь». У нас з'явилися батьки ініціативні, які допомогли написати грант, зробили заявку. І ми зробили цю павільйонну площадку. Групу створили, а павільйону не було. Місто підтримало вальдорфську ініціативу. Інновацію для нашого міста. Це вже плюс, бонус цьому проєкту. 60 тисяч грант був виділений на «Ми – це місто», а вже 20 тисяч за батьками. Завідувач дитячого садочка каже, перемога у конкурсі «Ми – це місто» надихає на створення нових цікавих проєктів. Наприклад, у наступному році планують подати заявку на участь для встановлення сучасного дитячого майданчика. Вже одержали якийсь бонус, то вже будемо намагатися просити ще і приймати участь. Дар'я Купліченко, Іван Дем'яненко, ТВ5. У Запоріжжі в реабілітаційний центр для дітей з особливими потребами завітали експерти з Німеччини. Вони презентували нові методи для ефективного розвитку дітлахів та поради батькам щодо виховання. Більше про це знає Ксенія Клещенко. Класно виходить. Давай. Виходить вже, Ір. Ух ти. Вау. Вау. Ну просто. Уважно слухає та радіє. У маленької Ірини ДЦП. Гра на ксилофоні, живе спілкування та вправи на опір. Для виявлення власного «я» – методи, що обрали для неї кваліфіковані педагоги. 2 рази на тиждень вона відвідує реабілітаційний центр «Людям потрібні люди» та вчиться самостійно адаптуватися до навколишнього світу. Сама стане на ноги, буду великою, сама буду стирати родителі мої уділяться. Я люблю комп'ютера, музику танцювати, а музика мені нравиться у гаїнника. В центрі працює менше 20 людей, але усі в один голос кажуть – справляємося. Тут завжди панує атмосфера підтримки, вихователі вигадують нові цікаві ігри і завдання. Ми тут граємо в ігру, ігра називається, як називається ігра, розкажи. Прятки називається ігра. Ну, давай ищи. Это плитка. Угу. А я сейчас там плата. Может быть, кто-то такое попадет мне.
Організація «Людям потрібні люди» існує вже понад 10 років. Допомогою центру користуються 120 сімей, у яких виховується хоча б одна дитина з особливими потребами. Програма центру розрахована від 0 до 18 років. Чем мы занимаемся, это в первую очередь, это программой поддержки семьи, где воспитывается и живет ребенок с особыми потребностями. И когда мы работаем все вместе, мы делимся этими своими идеями, и тогда у нас появляется какая-то общая идея, и таким образом это помогает ребенку и семье. До співпраці запрошують фахівців з Німеччини. Зараз Берті Фар навчає кваліфікованих педагогів методу внутрішнього дихання задля забезпечення більш комфортного відчуття кожної дитини. Відтепер педагоги Запорізького реабілітаційного центру перші в Україні, хто володіє такою технікою. Разом з батьками ми повинні шукати способи одужання та інтеграції дитини у звичайне життя. У своїй роботі я орієнтуюся на дихання. Якщо дитина погано дихає, у неї немає контакту зі своїми ногами і спиною. Вона дихає як пташка. Якщо ж робити певні рухи, дихання переходить в інший ритм, з'являється інший тонус. І зазвичай дитина почувається краще. Мати 9-річного хлопчика розповідає, що саме завдяки новим методикам за кілька місяців стан її сина покращився. Мой ребенок получает спокойствие, которого ему не хватает. Он как-то вот доверяет Берти. Она делает то, что она умеет, а мы у нее учимся, мы на это смотрим, и ребенок очень хорошо реагирует. Обмін досвідом Запорізького центру та фахівців з Німеччини допомогла налагодити громадська організація «Платформа спільних дій». Вона надала фінансову допомогу, і саме вони організували міжнародний обмін з німецькими експертами. Подопечные организации «Людям нужны люди» – это люди с инвалидностью, в том числе в большей степени дети с очень сложными проблемами. Поэтому, зная деятельность организации, зная, сколько всего делают работники организации и родители для того, чтобы облегчить жизнь этих деток, мы с удовольствием решили помочь и надеемся, что помощь квалифицированных специалистов немецких помогут в деятельности этой организации. Ксения Клещенко, Игорь Бахиркин, ТВ5. Перемагаючи страх, проект під такою назвою сьогодні презентували представники міської громадської організації «Переможемо рак», яка вже 14 років допомагає жінкам, у яких виявили онкологічні захворювання молочної залози. Наголошують, необхідно своєчасно проходити обстеження, адже при виявленні недугу на ранніх стадіях його можна вилікувати. Організація складається переважно з жінок, які побороли страшну хворобу. І вони, виступаючи свого роду психологами, доводять, рак не вирок. Нужно и психологическую поддержку оказывать людям, которые уже попали в эту беду. Вот. Поэтому мы будем также продолжать работать. Конференции, семинары, охватывать более такой широкий спектр населения, чтобы охватить больше массы и заставить своевременно обследоваться, заставить своевременно пройти обследование и находиться в струе, как бы находиться среди тех людей, которые помогают, которые оказывают помощь. Саме просвітницько-психологічна допомога населенню стала основою проекту, з яким організація отримала перемогу в конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто». Нельзя было не воспользоваться возможностью, которую предоставил нам комбинат «Запорожсталь». Мы решили расширить наш спектр наших действий. Проект, который мы подали на конкурс социальных программ города, мы подали этот проект, мы стали как бы дипломантами, получили сертификат на 66 тысяч гривен. «Побеждая страх» – это проект о рассудительном, ответственном отношении к собственному здоровью. Благодаря этому проекту у женщин, которые оказались в сложной ситуации, связанной с подозрением на онкозаболевание или уже заболеванием, будет возможность правильно выйти из этой ситуации. Врачи говорят о том, что очень часто женщины, заранее боясь того, что им могут диагностировать онкологическую заболевания, не идут обследоваться. А как правило, когда речь идет о таких заболеваниях, важно, когда ты на какой стадии выявлена болезнь, чем раньше, тем лучше. Поэтому мы надеемся, что этот проект подарит возможность многим женщинам правильно, рассудительно отнестись к своему здоровью. Підробка документів, підписів чи грошей. Виявити ці правопорушення та допомогти притягнути винних до відповідальності можуть фахівці експертної служби Міністерства внутрішніх справ України. Фахівці з обласних експертно-криміналістичних центрів зібралися у Бердянську, щоб поділитися досвідом щодо дослідження почерку та документів.
проблематика підробки документів на сьогоднішній день є актуальна і її вирішення. Чому? Як приклад, підробка грошових коштів. На що вона впливає? Вона впливає відповідно на економічний розвиток держави, як і в кожній державі, так і в нас. Тому це є актуальним питанням, яке необхідно розглянути, знайти всі вирішення для проблематики, які стоять на сьогоднішній день з метою боротьби злочинів в даній сфері. Тим більше, що розвиток технологій не тільки полегшує життя людям, але й ускладнює роботу експертів. Тож нині з'являються і нові способи підробок, і методики їхнього виявлення, про які говорили на семінарі. Наприклад, завдяки експертній службі вдалося притягнути до відповідальності фальшивомонетників, які збували в нашій та інших країнах підроблені банкноти номіналом у 500 євро. Їх створювали, використовуючи купюри однієї з африканських країн. Она очень схожа с евро, очень схожа. То есть мошенники таким образом убрали фрагментальное изображение именно номинальную стоимость этой банкноты, ну, то есть именно их изображение, которое каждая банкнота содержит историю своей страны, и добавили с помощью компьютерной техники или же очень хорошие, допустим, есть художники, дорисовали и превратили эту банкноту в 500 евро. Соответственно, ее пустили в массу. Музей Бердянського морського порту продовжує відкривати нові імена і тішити своїх відвідувачів приємними сюрпризами. У ці дні тут проходить виставка робіт художниці Маргарити Стародубцевої. Картини бачили і мої колеги. Вот изображена простая семья. Муж з женою обідають. Тут ребенок колясочки, діти вже уложились спати на печці. І от така уютна атмосфера української хати. Маргарита Стародубцева – майстер декоративно-прикладного мистецтва. В Бердянську її часто залучають як дизайнера-оформлювача. Представлений на виставці панно «Колаж» – це зразок того, в якому стилі були оформлені деякі магазини і кафе курортного міста. Схожі роботи можна побачити в приватних колекціях. Робляться такі колажі з різних матеріалів. Процес складний та тривалий. Ну, це дуже кропотлива робота і по часу, де-то я його роблю місяць. Ну, не постоянно, так время от времени, потому что очень трудоемкая работа и быстро устаешь. Пока найдешь материалы, пока представишь, из чего это можно сделать, как это можно сделать. На виставці пані Маргарита вирішила представити інший напрямок, в якому працює – живопис. Всього в експозиції 37 картин, виконаних в різних техніках. Мої картини більше мають вид декоративного творчества. Но я рисую, как вижу, и не стремлюсь копировать академическую живопись, потому что в такие годы уже, я даже услышала по телевидению, невозможно научиться академической живописи. Жінка за освітою інженер, працювала в проєктному інституті. У вільний час завжди малювала. 5 років тому Маргарита, вийшовши на заслужений відпочинок, повністю присвятила себе творчості. Вона не займалася тоді живописью, але вона цілеустремлённая, дуже напористая і швидко вчиться. Потому что, ну, я сама как тоже художник, у меня подружки художницы, и мы с ней вместе общались, вот, и она вот прям буквально за какое-то время вот такие работы делает. На виставці представлені роботи, створені за 5 років. На картинах можна простежити творчий прогрес самодіяльної художниці, кажуть колеги. Я видела, как она делает прогресс в своих работах. Еще давно она пробовала себя в разных стилях. И я вижу, что сейчас это действительно человек, который добивается успехов, добивается своих высот и поставленных целей. Я считаю, что большинство работ, представленных на этой выставке, действительно заслуживают внимания. Маргарита Стародубцева переконує, ніколи не пізно починати займатися тим, що тобі подобається. Усім, хто сумнівається, радить прислухатися до своєї душі і робити те, що вона просить. Це просто состояние души, яке я виливаю в картини і отримую від цього удовольствия. І сподіваюся, що люди теж отримують удовольствие від просмотру моїх картин. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5.
Попри зниження температури повітря, вересень все ще дарує тепло. І на нього реагують деякі рослини. Зокрема, у пологах знову розквітнув бузок. На фоні гілок куща, з якого вже частково упало листя, добре видно молоді фіолетові квіти. Місцеві кажуть, були вражені повторним цвітінням бузку. Спостерігають таке явище вперше за 40 років. Возле нашего двора растет большой куст сирени. Сирень очень красивая, ежегодно цветет весной, а в этом году необычное явление зацвела в конце сентября месяца. Очень красивый куст, такой же аромат, но немножко меньше, чем весной. За всю жизнь такого явления еще не было, это впервые. За словами біологів, таке явище трапляється нерідко. Деякі рослини, наприклад, каштани, бузок, акація, повторно цвітуть у період так званого бабиного літа, відчуваючи оманливе тепло. Садівники радять у подібних ситуаціях допомогти рослині і підкормити її мінеральними добривами, бо зараз кущ витратить усі ресурси на цвітіння, а потім їх не вистачатиме, аби перезимувати. Коли ліньки навіть рухатись. Ця панда нагадує більшість людей зранку, які мріють про солодкий сон, але треба йти на роботу. Втім, якщо приготувати смачний сніданок, то ми, як і це бамбукова ведмежа, із більшим ентузіазмом встанемо з ліжка. Це була остання інформація. Більше шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Бажаю вдалих вам вихідних і до зустрічі!